Сьогодні зранку російські окупанти завдали ракетного удару по авіаремонтному заводу Львова. За попередніми даними військових повітряних збройних сил України, повітряного командування «Захід», росіяни випустили 6 крилатих ракет із акваторії Чорного моря. 2 ракети з засобами зенітних ракетних військ знищили. Також цю інформацію на своїй сторінці у Фейсбук підтвердив міський голова Львова Андрій Садовий. Кілька ракет вдарили по авіаремонтному заводу. Від ударів його будівлі знищено. Активну роботу заводу було вчасно зупинено, тому наразі людських жертв немає. На місці працюють рятувальники та відповідні служби.